Побилися у барі за громадянську позицію. У селі Нові Червища у неділю у день лісника у кафе трапилася бійка, внаслідок якої місцевому мешканцю зламали носа. Як стверджує постраждалий, напали на нього лісівники, які теж проживають у цьому ж таки селі. Каже, били за громадянську позицію, тому що не дозволяє рубати ліс. Зі зламаним носом і синцем під оком Віктор Зицик розповідає нам про неприємні пригоди. Зустрілися ми у лісі, що росте біля Нових Червищ, на свіжій вирубці. Сюди він запросив нас зі своїм батьком. Вони удвох, як кажуть, відстоюють екологію, борються за те, щоб не рубали ліс. За словами Віктора, ця порубка не зовсім законна, адже, судячи з усього, вона мала б бути санітарною. Але дерева рубають, як ми у цьому можемо переконатися на власні очі, цілком здорові і молоді. Схоже, працівників, які розчищали ділянку, хтось попередив про приїзд журналістів, бо ж покидали її з поспіхом. Як пояснили нам місцеві мешканці, це вибіркова ділянка. Тут повинні вирубувати хворі дерева. Але ті колоди, які ми побачили, нам здається, що дерева не пошкоджені короїдом і цілком могли собі рости далі. Схоже, лісорубів попередили, що сюди їде телекомпанія, і вони залишили ділянку та повтікали і навіть не загасили після себе вогнище. А зараз така пора, що легко може статися пожежа. Вони знали, що сюди їдемо, вони повтікали. Зараз можна запитати лісничого, чи на сьогодні була якась виписка документів. Кожен пеньок, якщо він зрубаний законом, мав би бути промаркований. Але ми знаходимо непозначені. За кілька кілометрів від цієї порубки ми зустрічаємо лісівників, які довантажують деревом машину. Певне, вони з цієї порубки і їхали. Ліс везете? Во, дрова веземо. Дрова? А можна вас на секундочку, я уточню? Ви маєте уточнити. Оце теж дрова? Внизу саме. Оце зверху бачу, що дрова? Пане шофер? Пане водій? Ось як ми бачимо, тут ділова деревина, а зверху прикрите дровами. Водій з нами не вельми хоче спілкуватися, він просто навіть не відповідає на мої запитання, зробив вигляд, що не чує і пішов, але ми спробуємо його наздогнати. Пане водій, не втікайте, будь ласка, від нас, ми хочемо запитати у вас документи на той ліс. Ще не виїхали з лісу, ми ще в процесі. А, документів ви немає? Так, загружається, тоді ми поміряємо, випишемо документи. А ви ліснича, так? Ні, я майстер лісу. А, майстер лісу, вибачте, так, ви запитала. Але ж я так розумію, якщо рубають, то вже мають бути документи. Якісь лісорубники? Вибачте, я коментарів не даватиму. А який ліс це? Розкажіть нам. Це що сам? Це дуба непромислові. Непромислові. Так. А внизу колоди ми ж бачимо, що промислові лежать. Це дрова не промислові. Документів у вас немає. Є в нас документи, ми можемо виписати все. У нас все законно. Ми вивозимо. Ви можете виписати, а коли потрібно виписувати документи? Як машина загрузиться, ми її поміряємо і виписуємо документи. А які документи потрібні для того, щоб розпочати рубку? Потрібно лісорубний квиток. А є лісорубний квиток? Ну, звичайно, в лісництві. А чому не в вас? Технологічна карта, тому що це ми майстри лісу, все знаходиться в лісництві. Ось таку цікаву історію ми побачили. Віктор Зицик розповідає, за те, що воює за ліс, йому і дісталося. Прибігли три працівника лісу, а саме Філюк, Демидюк і Мельник. Філюк наніс мені відразу два удари в область носа, чим спричинив перелом кістки носа. Що я можу документально підтвердити, в мене є і знімки, і заключення хірурга-травматолога. Це у вас синці ще лишилися після тієї бійки, так? Так, так, синці ще від того часу залишилися. Удар по вуху був також дуже сильний. В тому самому закладі я перебував своїми двома односельчанами. Це Ланевич і Зицик. Вони також не давали, щоб ця бійка продовжила, щоб пробиття моє.
вдарив. Вони вас заступилися за вас, так? Так, вони почали заступатися. Філюк вдарив Ланевича, той впав під батарею. Потім перекинув Зицика, стола перекинув, лавочки, це все. Бити Віктора, як він каже, продовжили на вулиці. В самому ж закладі про інциденти говорити не вельми хочуть, бо ж билися пізно увечері. Зазначимо, як розповіла нам бармен, кафе «Державне», ця жіночка працює у ньому вже 40 років. Так, як і її напарниця, яка була тієї неділі, що билися на роботі. Пані запевняє, билися не в барі, заклад зачинили вчасно. А що там далі було, вона не знає. Я неділю не працювала. А, ви не працювали. Ні. А колега нічого не розповідала? Ніякий вийки не було. Те, що хлопці там з собою, ми з собою як в барі, як скрізь. Ну, поговорили, пошуміли, все. Бар закрився. А що далі було, ніхто нічого не знає. Ми нас говорили між собою, там зламаний ніс в людини. Не знаю, я не знаю. А я зацікавлена Я від вас ні в тій людині, ви нейтральні, так? Так. Точно? А ви знаєте. Чесно? Ну, ви в людині, що зламаний ніс, чи в тих людях, що побили? Ні, ви казати? Нікого не було. Взагалі нікого. А ви були? Так. Я був присутній. Ви бачили, що нікого не було? Нікого не били. Люди шкрябались там із тобою. Як шкрябались? А з ким шкрябались? З лісниками? Ні, лісники взагалі не при чому. І ви маєте на увазі майстреліс? Майстреліс, так. Але при чому? Ні. Нікого не били, так? Шкрябатись, шкрябались. Бити точно не били. А шкрябатись це як? Це як? Ось так? Так само, як в сексі. По спині отак от. Бармен про учасників бійки нічого лихого сказати не може. Як про одних, так і про інших. Мовляв, усі хороші. У барі мене все, дякувати Богу, ціли. Мені нічого не билися в мене бари. Наскільки я знаю, нічого не побили. Живе, здорове. Пили горілку. Хто? Вони. Ті, що билися. Ну, слухайте, ви таке щось питаєте на той бар? Бар же то державний. Тут є касовий апарат, тут всі товари закодовані, тут всі товари вибиваються по касовому апарату. Вони мають 100% право випити, сісти, скільки їм хочеться. Все, моє діло, чи коли закрити бара вчасно. А скажіть, якщо якась така потасовка, викликаєте поліцію? Та нема такої потасовки ніколи, яка та потасовка? Що ви таке говорите? Ой, дівчата. Про те, як усе відбувалося, розповідає двоюрідний брат потерпілого Ігор Зицик. Йому теж дісталося. Ми сиділи в барі, він, Зицик Ланевич, і ці працівники лісу, Філюк, а там ще, які там прізвища. Ну, коротше, їх там трох було. Ми сиділи собі, ну, культурненько дихали, вони залетіли в бар, на кінець там століка, почали зразу його бити по обличчю. О, нанесли два удари, потім нас барменча почали виганяти з бара. Я, коротше, не давав битися. От. Ми ж сюди забігли, тут ще один стояв, третій. Вдарив його п'ять. Ми вже на вулицю вийшли, закрили, ну, барменша закрила бара. Потім опять його там вдарили. Туди, ну, коротше, повелися, почали битися там. Машина розкаже, як він мого неповнолітнього сина отут біля бару бив. Що він розказує, як його били, а він мого сина 15 років набив. Дитина струс мозку, ми їздили в лікарню, в нього забита грудина. Дитина блює 3 дні, то він цього не розказує вам. Він тільки розказує, що йому ж сам недобре зробили. Як він всіх людей мучить, то нормально. Він визвав бавер, ви бачите, йому ж не так. Хай вийде з мене твій батько, я він не виходить. Що? На мене дивишся? Тут були купа свідків, і всі бачили, як він бив мого сина. Він хотів витягнути з машини валіка мельника, але він тим часом мою дитину, 15-ту, неповнолітню, влупанув. Йому дідові 60 років. Чого він лізе до дітей? Вже може хватить? Хто лупанув? Це Зисик Анатолій Миколайович, якому вже 54 роки, так? Да? А чого? От чого? Мені дуже цікаво, чого він це зробив. Хай вийде, скаже. І мені, і вам. Яким? Ну, то ж хай вийде з машини, хай скаже, чого він бив мою дитину. А коли це було? Це було тоді саме, коли вони розказують, що так їх бідолашок побили. А скажіть, будь ласка, а це племінник, ваш син, він племінник того лісника, з яким був конфлікт? Да. І оцей, до речі, Зисик Віктор, син, ще моєму синові погрожував, сказав, ти ще за свого хрещеного отримаєш. Це було в барі, і моя дитина зараз не може з хати вийти, бо дехто його налякав, що він не знає, що йому зараз робити. Ось такий несподіваний поворот. На місце якраз приїхала машина з поліцією. Її викликали Віктор та
Анатолій Зицик, які заявили про ймовірну незаконну порубку у лісі. Я не буду давати коментар. Лісу подала заяву. Розумієте, коли людину поб'ють, Вітю побили, мого сина, да? Він одразу в той самий день, ту саму годину позвонив і приїхали поліцейські. Розумієте? Коли написав її брат, коли знав, що заява на його написана, вона через троє суток йде спасати брата свого, на племянника, як будто я його набив. Побоїв, нема нічого. Чого зразу не зверталися? Що? Вийди, Толя, скажи, чого ти вдарив мого сина? Є свідків, 30 чоловік, всі бачили. Я розберуся, я написала заяву, то я розберусь, ти тепер вийде. То чого тоді ти визнав журналістів? Ти написав той самий день, а через троє суток, ти? Бо моя дитина мені не призналась, бо твій синочок його залякав. Твого брата сюди не буде, ти написала, поняла, спасай. Я не спасаю свого брата, я спасаю свого сина, щоб мій син не був, та, щоб а ти за його... А за що тоді, значить, били Вітю? Скажи мені. За що тоді били Вітю? Залетіли в бар втрох. Ну, Вітю тоді вертіли нормально, да? І що, твоє, бачиш, який твій Вітя? Це прекрасно так, да? Це прекрасно. А ми трьох на одного. 30 років, а йому майже 60. Ти хочеш, що нормально? Правда? Ні, битися ненормально в будь-якому. Я не захищаю нікого. Не свого брата, нікого я не захищаю. Просто я хочу, щоб він мені пояснив, чого він так зробив з моїм сином. І все. Я більше нічого не хочу сказати. Нехай він розкаже, за що він вдарив мого сина. Від себе зазначимо, історія неоднозначна. Місцеві не на камеру розповідають, що Анатолій Зицик, батько потерпілого, ще не так давно і сам займався лісом. Тому в нього нібито і є конфліктна ситуація з місцевими лісівниками, яка тягнеться вже дуже довго. Ну і, власне, цей конфлікт переріс у недопустиме рукоприкладство. Та й ситуація, яку ми побачили у лісі, теж багато про що говорить. Наразі в поліцію написано дві заяви – від Віктора Зицика, в якого зламаний ніс, і від мами хлопчика за побиття. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.